Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Поїдемо з-під російських бомб, як стане геть кепсько, а до буденних обстрілів вже звикли. Так виправдовуються батьки, що не воліють вивозити свою малечу з прифронтових населених пунктів. У Степногірську на Запоріжжі досі лишаються майже 40 дітей. Час від часу правоохоронці проводять рейди, намагаючись переконати дорослих не наражати синів та дочок на небезпеку та їхати в більш безпечні місця. Чи вдалося когось вмовити цього разу? Далі сюжет. Ось так нині щодня гуркотить у спотвореному війною прифронтовому Степногірського. Росіяни гатять на умання по всьому селищу. От одна яма, вон вторая, виходить. Віталій з родиною, попри снарядні вирви поруч із будинком уперто, не воліють полишати свою домівку на околиці селища. Оставить тут все, а потім що буде? Ну, як-то вже привикли к этому всьому. Бо, каже, мають чимале господарство. Та вже і городину посадили. Картошка, лук, кабачки, кавуни, дині. Старший син подружжя працює на землі під гурки та артилерії. А молодша 9-річна Ніка не приховує, їй тут лячно. Дуже страшно. Пані Любов рушає до селищної ради. Туди знов приїхали правоохоронці умовляти мам евакуюватися з селища разом з дітьми. Та ті не надто до того охочі. Були такі ситуації, що обговорили можливий виїзд? Ну, поки ще ні. Не думали, так? Да? А це відсутність води протягом року. Поліцейські твердять, у безпечніших місцях людям гарантують безкоштовне проживання, харчування та допоможуть із оформленням документів. Умови дійсно гарні. І це не така евакуація, що ми вас забрали з речами, вивезли на вокзал і залишили. Ні. Поїхати подалі від російських бомб цього разу погодилася лише одна родина. Та правоохоронці не втрачають надії. Люди не охотно погоджуються, але зараз вони обдумують нашу пропозицію. Сьогодні нам вдалося провести евакуацію бабусі та дівчинки, які 12,5 років. Мама десятикласниці Катерини, пані Тетяна, теж вагається щодо виїзду з дочкою, принаймні до Запоріжжя. Каже, рушить тільки-но припече. Якщо дуже щось почнеться вже таке, то, звісно, зразу виїжджать. Якби сумки зібрані, документи зібрані. У прифронтовому Степногірську досі лишається 26 сімей, де виховуються 39 дітей. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти СІТВ, єдині новини.